Харків вчергове атакували окупанти. Ввечері 5 листопада жителі Шевченківського району здригнулись від вибуху. Ворог випустив по житловому району БПЛА. Внаслідок удару пошкоджено багатоповерхівку. Кілька людей постраждали від уламків. На місце оперативно прибули всі профільні служби. Це перший випадок за останні часи, коли був прильот шахета. На щастя, шахет влучив в дорожнє покриття, але тут біля розташований житловий будинок. Це одна з центральних магістралей міста Харкова. І пошкоджено дуже багато вікон. Будемо обслідувати ще дах. І пошкоджена ця магістраль, але приводимо до ладу все це. На жаль, було поранено двоє людей, серед яких жінка, яка їхала в своїй автівці, і вона отримала поранення. Будемо зараз працювати для того, щоб закрити контори, бо дуже прохолодно на вулиці і потрібно зберігати тепло. Мер Ігор Терехов акцентує, подібна атака БПЛА перша за довгий час. Останній раз ворог випускав дрон по мегаполісу ще навесні. Тоді від удару загинули люди. Удари по Харкову є кожного дня, як ви бачите, але це КАБи, це С-300, С-400. Що стосується шахета, то дійсно дуже давно не було шахетів. Я пам'ятаю шахети, які були, коли, на жаль, загинули 3 працівника ДСНС. На місці влучання працюють також і працівники прокуратури, фіксують факт воєнного злочину окупантів. Росіяни здійснили запуск ворожого дрону в напрямку міста Харків, внаслідок чого відбулося його збиття і руйнування цивільної інфраструктури в Шевченківському районі. Внаслідок збиття дрону було пошкоджено скління в п'ятиповерховій житловій будівлі, пошкоджено декілька автомобілів. Попередньо це бойовий дрон, баражуючий боєприпас «Шахеда Божгеран» чорного кольору. Фактично це іранська розробка «Шахед», але можливо це саме «Герань» дрон баражуючий, який було виготовлено на території РФ. Фактично це воєнний злочин, ці наслідки, які спричинили влучання цього дрону. За фактом цього воєнного злочину відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. На місці зараз вилучаються уламки цього ППЛА і в подальшому буде встановлена точно модель цього баражуючого боєприпасу. Марія Соловйова, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.